коли я був ще в Щастино, в Луганській області, на фронті, на моїх глазах підірвався хлопчик 10 років на розтяжці. Із цього все й почалося, каже Федір Пронак. Він створив військово-патріотичний клуб у Дунаївцях, а тепер в Ярмолинцях. Тут учасник АТО, демобілізований з фронту після важкого поранення, купив за державний кошт частину будинку. Подвір'я охороняє двійку вівчарок. Одна з них, Кіра, 80 дів, була з господарем на фронті. Шукала на блокпостах боєприпаси в машинах. За сумлінну службу Кіру нагородили медаллю «За службу державі». У господаря, старшого сержанта, командира відділення теж є нагороди. Та носить він не всі. На парадній формі – нагрудні відзнаки за відвагу, за участь в АТО, учасник Євромайдану та волонтер. А це навчальна зброя, яку Федір Пронак каже, купив за свою пенсію. Тут страйкбольні гвинтівки, які стріляють кульками, пневматичні пістолети, навчальні гранати, пневматична гвинтівка зі снайперським прицілом. Із цієї зброї старшокласники стріляють у тирі Ярмолинецької районної організації Товариства сприяння обороні України. Його голова каже, стрілецький тир тільки почали облаштовувати, а бажаючих навчатися володіти зброєю багато. Товариство сприяння обороні України – це організація, яка в першу чергу повинна створювати такі організації. Тому ми і створили цей клуб, військово-патріотичний клуб, для того, щоб діти тягнулися до нас, щоб дійсно їх виховувати патріотами, щоб вони вміли захищати свою батьківщину. Не на словах, бо ми можемо багато говорити, а іменно на ділі, щоб вони прийшли, щоб вони вміли стріляти, щоб вони вміли захищатися, щоб вони жили інтересами своєї держави, щоб вони вміли співати в кінці кінців. Ці учасники молодіжної козацької січі Ярмолинеччини, старшокласники 1-ї НВК гімназії, готуються до показового виступу на відкритті організації в травні цього року. По-перше, тут не скучно. Я хочу вкласти свій внесок в історію України. З самого маленького, напевно, про це мрію. У мене всі служили в армії, і мама, і бабуся, і дідусь, і тато. Школярі місяць, як займаються в клубі, тричі на тиждень опановують рукопаш, метають навчальні ножі, стріляють з навчальної зброї, вчаться надавати першу медичну допомогу та грати на гітарі і співати патріотичних пісень. Створення самого клубу на часі, тоді, коли в Україні йде неоголошена війна, коли треба піднести питання патріотизму на той рівень, на який воно має бути зараз в країні. У нас в районі ми практикуємо впровадження всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цінність, я вважаю, що цієї військово-патріотичної організації, вірніше, військово-патріотичного клубу, полягає в тому, що вони у нас будуть задіяні до цієї військово-патріотичної гри «Джура». Керівник клубу їздив зі своїми підопічними в Київ на марш, присвячений 125-й річниці Всеукраїнської організації «Сокіл». Федір Пронак каже, такі заходи сприяють вихованню патріотизму. Сам каже, відчув себе патріотом на Майдані. Я не був патріотом, чесно скажу. Я не знав, що це червоний чорний прапор, я не знав, що таке Бендерина. Ну, коли я попав на Майдан, і цей патріотичний дух на Майдані, це як, знаєте, як Запорізька Січна, такий дух, я вам кажу, там стаєш реально патріотом. Федір Пронак каже, смерті побратимів на Майдані та на фронті забути важко, але це не привід падати духом. Дорогі мої побратими, треба зайнятися собою чим-небудь. Тобто або працювати, або займатися військовими патріотичними вишколами. Відкриття клубу планується на травень цього року. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».